Цей пам'ятник будувався дуже довго, вже восьмий рік від Революції Гідності і другий рік будівництва цього пам'ятника. Це ще один крок до гідного вшанування подвигу Героїв Небесної Сотні. Тато був там декілька разів на Майдані. Коли він побачив, що почались розстріли 17 лютого, він різко вирішив поїхати, нічого не чекаючи, одразу в ту ж хвилину, як дізнався про це, поїхав. Це було кульове поранення, в нього влучила куля. Таке враження, що для нього Майдан тривав все життя. Він завжди намагався зробити для людей більше навіть, ніж для себе. За дітей своїх завжди підуть батьки. Так і сталося. Полягла Небесна Сотня за кожного з нас, за Україну. Вважаю, що найкращим пам'ятником кожному із полеглих і нашим буковинцям Аксенину і Щербанюку буде збудована незалежна Україна, правова держава, в якій буде верховенство права, в якій кожен матиме право на свою гідність і свободу. Ну, сьогодні для мене дуже хвилюючий день. Сьогодні відкриття меморіалу пам'яті Небесної Сотні. Майдан, ну, для мене він там почався, але не закінчився. Кожна перемога не приходить просто так. Все треба виборювати і чимось жертвувати. І Майдан – це боротьба в нашому розумі. І одною з ключових проблем є – це недолугість нашого кримінально-процесуального кодексу, який дозволяє злочинцям бути на волі, а ми не можемо добитися покарання винуватців цих подій. Ми маємо пам'ятати, якою ціною нам дається незалежність. І маємо зробити все можливе для того, щоб ця жертовність не була безглуздою. Боротьба триває. Боротьба буде тривати до того часу, допоки основна мета Революції Гідності, а саме верховенство права, не буде досягнута. Слава Україні!